Ну і про інші здобутки спортивні розкаже Андрій Ковальський. Доброго ранку, Петре. Про футбол підемо насамперед. Футбольні клуби України завершують першу фазу підготовки до нового сезону. Дніпропетровський Дніпро прем'єром повернувся додому з Еміратів, але вже сьогодні вирушає на наступний збір до Іспанії. Команда Мирона Маркевича отримала триденну перерву, але навіть цю паузу тренер заповнив футболом. Дніпропетровці провели спаринг із Охтирським Нафтовиком і несподівано крупно програли 1-4. До 88-ї хвилини рахунок взагалі був 4-0 на користь сумчан, і лише під завісою цієї гри Кочергін один м'яч відквитав. А от збори «Динамо Київ» в Іспанії тривають. Напередодні команда Реброва провела четвертий спаринг. Суперником був клуб другої німецької бундесліги «Мюнхен 1860». Дива не сталося, різниця в класі була очевидною, і українці перемогли 2-0. На 40-й хвилині навіс із кутового замкнув Віда. У другому таймі Ребров випустив на поле переважно молодих виконавців, але це не позначилося на грі. Віталій Бояльський забив іще раз. Наступний матч кияни зіграють завтра проти Сувон Самсунг Бул Вінгс.